Вона дуже сильна була. Сильна і вразлива. Головна лінія життя – бути художником. Вона малювала, як творець світу. Сприймала цю славу, скоріше, як умовність. І тому її побоювалися. Вона була Яблонська. Майже 100 років тому маленька дівчинка, побачивши зірку, що падає, неодмінно загадувала одне і те ж заповітне бажання – стати хорошим художником. Бажання Тетяни Яблонської збулось. Ще за життя її визнали класиком образотворчого мистецтва. Обдарована, ґрунтовна, на випередки писали одні критики. Заангажована, схильна до формалізму, стверджували інші. Численні персональні виставки, нагороди, світове визнання. Лише зовнішній бік біографії Тетяни Нелівни. Насправді життя художниці нагадувало терези, на яких переважували то успіх, то нерозуміння, то перемоги, то сумніви. Життя у моєї мами було не просто як у будь-якої такої нормальної живої людини. І всякі були і успіхи, і цькування, і всяке було. І від того, тих, хто були при владі, вона абсолютно різні отримувала, різне ставлення. Тетяна Нелівна пережила надзвичайно складні часи. Було і багато трагедій, багато суперечностей. В той же час і була своя гармонія. Художниця закарбувала цей час своєї творчості. І, може, її така особиста мужність і твердість, і така незламність склала саме такий образ класика. Тетяна Яблонська народилася 24 лютого 1917 року у Смоленську. І, як жартували у родині, встигла 2 тижні прожити за царя. Її першим вчителем малювання був батько Ніл Олександрович, який сам мріяв стати художником. У 1928-му родина вирушає до Одеси, сподіваючись морем виїхати з СРСР. Та спроби Яблонських перетнути кордон провалилися. Такий факт біографії у 30-ті міг мати фатальні наслідки. Але минулося. У 1935-му Тетяна Яблонська успішно вступає на живописний факультет Київського художнього інституту. Висока, струнка, енергійна. Відмінниця, комсомолка, активістка, спортсменка. Вона одразу привертала увагу. Самобутня манера письма, нестримна уява, фантастична працездатність і наполегливість дивували і викликали повагу. До наміченої цілі – стати хорошим художником – вона йшла, незважаючи на перешкоди. У бабусі був дуже характерний термін – напрямок головного удару. Малося на увазі, що коли в житті щоранку ти прокидаєшся і в тебе є багато справ, і потрібно обрати якийсь пріоритет, на що себе спрямувати,
то потрібно відчувати, що є головним. Моя мама була максималісткою. Вона була така яскрава, знаєте, було, що дуже, якщо розпач, то вже до кінця. Вже аж така розпач, що вона дуже дійсно велика була амплітуда змін настроїв. Або радість аж до неба така. Прокинулась знаменитою Тетяна Яблонська у 1940-му. Вперше в історії художнього інституту персональна виставка студентки. У 1950-му за картину «Хліб» вона одержує сталінську премію. Тоді найвищу в СРСР відзнаку для художника. У 51-му друга сталінська премія за картину «Весна». Яблонська стає майже канонізованим класиком. Полотно «Хліб» експонується у Москві в Третьяковській галереї. Дипломи, інтерв'ю, статті, автографи. Вона – зірка усіх всесоюзних виставок. Біля її робіт завжди натовп глядачів. Але подули вітри змін. Смерть Сталіна, 20-й з'їзд КПРС, розвінчання культу особи. Терези хитнулися. Ті ж критики, які вчора називали картину «Хліб» і кінофільм «Кубанські казаки» символами епохи, тепер дружньо звинувачують художницю Яблонську і режисера Пирєва у ідеологічній заангажованості, лакуванні дійсності та показусі. Яблонська засвоїла цей урок, але зробила свої висновки. Цей холодний душ став надійним щепленням від зіркової хвороби. Вона до того всього, тих премій, звань, вона ставилася дуже так філософськи. І чим далі, тим більше. Бо, знаєте, вона просто бачила якусь справжню сутність речей, розумієте? Для неї головне було не оця її статусність, а головне було те, щоб вона сама себе влаштовувала і в творчості. І то її захоплювало найбільше. Я пам'ятаю, коли їй було 70 років, був ювілей, дуже пишно відсвяткований в спілці художників, коли її посадили на сцену і повісили на шию такий товстезний лавровий вінок. Увінчали її, увінчали. І повісила вона цей вінок у себе в кімнаті майже під стелою. Колись бабуся варила суп, а вона багато й варила, і, як всяка жінка. І закінчився лавровий лист на кухні. І вона мені каже: «Піди, там висить таке на стіні лавровий вінок, висмикни там листочок і принеси». Мені так цікаво. Я взяла, висмикнула цей листочок і принесла. Але я кажу: «Ти ж, давай все-таки купимо лавровий лист, щоб не висмикувати, щоб все-таки він зберігався». Але десяточок листків ми так і висмикнули на супи з того вінка. Беззастережним авторитетом для Яблонської на все життя залишився Федір Кричевський. Пройшовши його живописну школу, вона навчилась в нього не тільки працювати з кольором і площинами, а й самостійно мислити та довіряти своїм творчим відчуттям. Саме цьому творчій щирості і безпосередньості вона вчила і своїх учнів. Я приїхав після завершення Одеського державного художнього училища і сидів на лаві. Там є така лава перед входом в тодішній наш інститут. І раптом мені кажуть: «Яблонська йде, як амазонка така, значить, пройшла, така постать така надзвичайна». І ми, звичайно, з переляку не могли до неї ні підійти, а так сиділи і дивувались.
Це було 50-ті роки, це, по суті, після війни прийшлося 5 років. Дуже важко було. Для Тетяни Ніловни цього кризису не існувало. Якщо говорити за її таку вимогу, можна сказати, жорстокість таку, я хвалю і просто молюсь на ту жорстокість, з якою вона вимагала, щоб ми працювали. Не дай Бог, я працював. Сама вона працювала, я. Коли вона щось то писала, брала пензля в руки і писала. Ви знаєте, треба було бачити її. А після того вона виходила в коридор, і той халат, який на неї був, вона просто викручувала той халат, тому що він був весь мокрий. От, вона повністю була віддача у неї, повністю. Це я з відповідальності кажу. Тетяна Яблонська залишилась у спогадах своїх сучасників несамовитою амазонкою. Молода, талановита, незалежна, харизматична. Їй багато хто заздрив. Чимало колег приміряли на себе її успіх і зітхали, поталанило, не замислюючись про зворотній бік медалі. Тетяна Нилівна любила життя. Любила у всіх його проявах. Вродлива, жіночна, елегантна. З буйною зачіскою і виразними очима. Вона ніколи не була обділена увагою чоловіків. Але два шлюби закінчились двома розлученнями. А трьох доньок вона сама піднімала на ноги. Перший раз я Тетяну Ніловну побачила в художній школі. Я там вчилася в 8 класі разом з її донькою, старшою Лілією. Ми всі розуміли, що це художник. Для нас це було божество. Ми з нею подружилися, і я війшла в їх дім. Дуже ми зблизились, і Тетяна Ніловна стала для мене мамою. З нею можна було й сваритися, з нею можна було спілкуватися. З одної сторони, вона така була сильна, така енергійна, така, а в той же час вона була вразлива і тремтлива. У бабусі була дуже хороша фантазія, вона могла придумати казку на ходу. Так цікаво, з такими пригодами, з такою драматургією, якоюсь вибудувати таку історію, що тебе вона переконує і дуже хочеться зануритися в той світ, про який розповідалося. Колись мій брат молодший, Женя, бо у нас двоє росло, він коли був малий, сказав: «Бабушка, у тебя голова во набита». Вона жива була людина і дуже така легка до всяких захоплень. Знаєте, що там в повітрі таке було цікаве, там, або там якісь сироєдіння, дуже смішно. Або йога. Ну, йога то було серйозно, і вона декілька років серйозно тим займалась. Або голодування лікувальне. Моя мама двічі голодувала, аж повністю по 30 днів. Вона казала, що коли вона голодує, у неї дуже загострюється бачення і дуже загострюється мислення, і вона приходить до студентів, одразу все бачить, всі помилки. А студенти, потім легенди ходили, що кажуть: «Тікайте, Яблонська йде голодна». Така зла, все одразу бачить. Боялись Яблонську не тільки студенти. Про таких, як вона, зазвичай кажуть – незручна людина. Вона завжди мала власну думку і не боялась висловлювати її публічно, не озираючись на чини і звання. Її дуже обурювало, коли оця така нечистота, а кон'юнктура. І ніякі ні імена, нічого не могли тут врятувати. Вона напрямик, це дуже прямолінійна була людина у художній оцінці даного твору.
ніщо не могло її спинити, і вона, мабуть, дуже багато на цьому ключі наживала собі отаких, які, знаєте, дуже навіть до неї ставились так, не дуже прихильно, але дуже боялись. Вона була як в житті побутовому, так і в житті публічному, наскільки я знаю, досить різкою у своїх судженнях. І коли вона про щось думала, вона інколи досить так безпосередньо висловлювала своє таке зневажливе ставлення. Вона не матюкалася, але дуже різко могла щось сказати публічно. А потім їй було соромно, незручно, вона передзвонювала тій людині, про яку йшлося, і щось там таке, просила вибачення, вона була такою безпосередньою. Вона не могла бути таким, знаєте, тактиком. От не виходило у неї це. Вона, якщо вона от думає так, от їй скажуть, тут не треба, там, Тетяна Ніла. Вона так розумом наче, так, не так. А все одно воно в неї от проривається. Тобто її природа була настільки сильна, що оці, як вам сказати, оці такі рамки такі, вони не витримали, вони розривалися на частини. Французький художник Анрі Матіс якось сказав, що справжній художник – це той, хто створив хоч один знак. Тетяна Яблонська принаймні тричі писала знакові для свого часу полотна. Але ніколи не намагалась підлаштуватись під формат. Вона просто створювала свій живописний світ. Просто писала так, як відчувала. У Яблонської було дивовижне відчуття часу і вміння вловлювати тенденції. Вона була для себе найсуворішим критиком і не боялась шукати і знаходити. В ті часи, коли регулярно відбувалися виставки, там спільці художників, збиралася така численна аудиторія, то всі глядачі чекали на нові твори Яблонської. І з'явився навіть такий вислів «феномен Яблонської», тому що всі чекали нову Яблонську. Вона весь час просто сама для себе йшла навіть проти якихось вже напрацьованих стандартів своєї творчості. Вона казала, що якщо вже починаю як крутитися в холостую, то вже треба щось міняти, щось переборювати. Вона тут час від часу в цій майстерні робила таку генеральну чистку, там розбирала роботи, це можна десь виставити, це краще, це можливо продати, а це знищить, спалить. І тут в цій грубі вона палила такими цілими оберемками полотна. Вони тоді не були такі дорогі, може зараз ми вже не палили, а там переписували б знову або там що. А тоді вона просто палила і все. Бо то треба було рухатись далі. Щоб рухатись далі, треба баласт викидати. Живопис був альфою і омегою життя Тетяни Яблонської. Колеги навіть жартували, що Яблонська вважає найкращою валютою тюбики з фарбою. Вона виходила зі складних ситуацій роботою. Робота то був порятунок від всього. І всяких негараздів таких, просто життєвих, робота завжди її рятувала від усього.
коли її поглинала творчість, робота творча, вона взагалі цінувала самотність. Вона співати любила, сама з собою співала. Бувало, що тут в цій майстерні співала голосно, у неї такі дзвінки, був голос такий, і співала українських пісень. І навіть отут сусідка через стіну думала, що то радіо грає. Так вона гучно співала і так з натхненням. Коли я була підлітком, я страшенно захоплювалася групою Pink Floyd. І от колись я сиділа в тих наушниках, ще я пам'ятаю, закохана в якогось хлопця. І бабуся поруч сиділа, це було в кухні за столом. І сидить, і я пам'ятаю, в неї був такий стан, коли вона придивляється до об'єкту. В неї вже визріває, от вона вже побачила. Але ще не впевнена. І вона так придивляється. Характерний у неї такий зосереджений стан з'явився. І вона мамі каже, неси полотно, неси. У неї якийсь був такий, я вже не пам'ятаю, характерний термін. Щось там на кшталт, давай. Така відмашка, коли мама, згадала, забезпеч. І мама вже несе підготовлене полотно, палітру, все виставляє і пише. І потім, коли треба було підписати цю картину, бабуся каже, ну як там називається ця музика? Щось там таке на П? Я кажу, Pink Floyd. А вона вже трохи не дочувала, як Пенксло? Я кажу, Pink Floyd. Ну, бери олівця, підписуй своєю рукою. Я на тій стороні картини взяла і так упевнено, як підліток Pink Floyd. Життєві терези Тетяни Яблонської не раз схилялись то в один, то в інший бік. Вона гідно пройшла випробування славою і не зламалась під шквалом критики. Вона вміла тримати удар. Коли у 1999 році через хворобу світ звузився до вікна і відібрало праву руку, Яблонська теж не скорилась, а навчилась малювати лівою рукою. Скажу, що це було легко. Ці останні роки були досить важкими для неї, бо вона не могла вже виходити на вулицю, її можливості творчі теж були досить обмежені, але і були періоди досить важкі у неї, оце старіння. Але я думаю, що багатьох старших людей бувають стани, коли вже важко жити. Але вона, її дуже врятувала, знову ж таки, творчість. Вона навчилася лівою рукою малювати пастелі, і завдяки цьому її такі важкі психологічні стани вона долала і була щасливою. Її останні оці пастелі – це просто шедевр. От як для мене, ви знаєте, я так подумала, якби не було тих пастелів, я просто не знаю, як ми. Тобто це було таке просвітлення, такий вихід на свободу, до якої вона весь час прагла, якого вона добувалася. Тетяна Ніна вирвалась на свободу. Оптимістично сприймає життя, особливо зараз. Зараз ми якось відкрилася така щаслива полоса творчості. Я побачила, що писати можна навколо, буквально дивлячись у вікно, відтворювати світ, щасливий світ, який дивиться на мене.